Готуємо смачну квашену капусту з коренем селери. Дуже смачно! Пропоную вам сьогодні трохи поквасити. До вашої уваги, смачнюща квашена капуста з селерою. Це неабияк смачно, хрустко, вона не кисла, зберігає ось такий класний білий колір. У мене вже закінчується, тому сьогодні готую для себе чергову партію. І з радістю поділюся з вами. Вона смачна сама по собі, але якщо ще ви додасте нерафіновану соняшникову олію та цибульку, ціни їй не буде. До того ж, це невичерпне джерело вітаміну С. І жодні цитрусові чи якісь вітаміни в таблетках не замінять вам користі квашеної капусти. Покажу, як готую її я, а ви в коментарях, будь ласка, поділіться і своїми секретиками, як ви готуєте, що додаєте. А для приготування такої смакоти вам знадобляться всього декілька простих інгредієнтів. Всі вони зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу і дивіться уважно. Або все знайдете в описі під цим відео, там, як завжди, все є детально і на кількох мовах. Будьте уважними. А починаємо ми з простого. Я беру два качани ось такої капусти, розрізаю їх навпіл для зручності і натирати будемо, я вже показала варіанти, або на тертку для капусти, на ту ж саму шатківницю, або так овочечисткою чи ножем. Все, мене все влаштовує, капуста вже натерта. Далі переходимо до селери. Я беру ось четвертину величезної селери кореню і натираю на тертку для корейської моркви, так званої. Так мені більше подобається. І моркву також буду натирати на таку тертку. Селеру можете, друзі, не класти, просто і все. Якщо вам не подобається її смак. Додаємо до капусти, додаю сіль, скільки я зазначила в рецепті, і просто перемішую. Не жму нічого, добуваючи сік з овочів, просто перемішую. Ось до такого, власне, стану. Готово. Тепер підготовлені банки я беру, в мене кожна по літр і 700 мл. На дно кладу чайну ложку суміші перців горошком і лаврушку, якщо хочете. І все, кладу, значить, капусту і ось так качалочкою гарнесенько притрамбовую. Саме качалкою, не шкодуйте. Ще такий момент, друзі, банки я не наповнюю до самого-самого кінця, до самого краю. Ось таким чином, бачите? Не дуже повні. Закриваю кришками і, власне, ось ще раз вам покажу. І буду класти це все до холодильника, друзі, мінімум на 10-12 днів. А там куштуйте, тому що все залежить від температури в вашому холодильнику. А зараз скуштуємо. А тепер послухайте. Погляньте, як вона пахне. Смакота та й годі. Дуже смачно, не кисла, в міру всього. І цей такий загадковий присмак, який додає корінь селери. Точно запитають у вас, а що ще є в цій капусті? Дуже смачно. Та й, друзі, тушкована капуста пісна з грибами. Тушкована капуста з реберцями або з куркою. Просто на стіл подати. Ну, ціни немає, такій страві. Якщо через 12 днів ваша капуста ще, вам здається, не готова, витягніть її на один день в кімнатну температуру і знову кладіть до холодильника. І все буде добре. Моя готова вже на 13-й день. Дуже смачно. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково куштуйте. Підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив, але переглядає відео. Ласкаво прошу. Насправді у нас смачно, цікаво. Ставте вподобайки і натискайте на дзвіночки. Далі на вас чекає ще більше смакоти.